Я не знаю, що це за такі квітки. Ох, ну їх краще. Кози дуже їдять. Раз кози їдять, значить ж вони не ядовиті. Я не знаю. Не знаю, як вони звуться, але... Я ж отой задержалася. Ох, куди летите? Я є! Пішли сюди, кози! Ходіть! Пішли! Ой, йду я своїми дівчатами кози пасти. Вивела їх на прогулку. Це моя коза, так? Да. Це твоя коза. Впізнала, Кає? Приміра, як ти будеш памперса вдягати на мене? Приміряю. Ти ж бачиш, вона від мене і не відходить. Так? Вона знає, що ось Кає, бо я сьогодні. Пішли. Пішли доїти. Тепер треба напасти, щоб доїти. Напасемо, будемо вмісту них пасти. Це у нас вже красота кругом. Це у нас вже осінь гарна. Це знамениті любені сосенки, які вона спасала від пожару. Ну, багато всохло, багато пропало. А лише молодих багато насходило вже знов. Так, позеленіли, диви, вже почти не видно. Тут о, ні, з тамтеї сторони, зараз як ми зайдемо звітом, з другого боку, там багато є повсохлини. О, Таня козу мою полюбила. Танька, ну стой, я розповідаю. Бо Вові не буде чого й показати. То така мурза, що вона б тільки й мурзалася стояла б. Така у нас природа, така у нас красота. Кликала кози, і вони всі біжать за мною. Спинилися в сосні пастися. Там Таня з Олею йдуть, хочуть відео зняти. А вони відстають. А мені треба гнати пасти. От, бо... Не спіють напастися до вечора. І ці дерева у нас жовті робляться. Така красота. Хай, ну ми підемо. Завтра на футур, я думаю, якщо все добре буде. Там, де я родилась. Як це далеко. Перед зайдемо до моєї Наді, а тоді від Наді підемо на футур. І це таке діло. Так і воно зветься на Золоману річку або на футур пішли. Там вже людей майже нема, тільки пару хат осталося, що живуть люди. От. Я думаю, хіба дощ піде і нам не дасть здійснити задумані плани. А так, я думаю, що ми скрізь завтра вспіємо. З малим чоловік побуде вдома, завтра присвяток. Ну, я, правда, не знаю, коли вийде відео. Завтра середа у нас, 6 число, і завтра ми хочемо піти на футур. Там я познімаю трохи відео, покажу вам, яка в нас там красота. От, де ми колись я жила, це. Там ще я не знімала ніколи відео, не показувала цієї сторони. Ну, далеко йти, да, дуже далеко йти порівняно. Навірно, далі, як до Нового від мене, на Золоману річку туди. Що Золомана, бо там починається річка у нас. От.
таке то діло. Такі то байки. Оля, Таня. Бачите, Оля йде хуче, Таня взаді знімає відео теж. От. І це такі діла. Така у нас красота тутечка. Так що. Продовження буде відео. От. Більше такого знімати тут нема, що. Я вже вам тут все показувала. Хоча чим день дерево стає краще. Осінь золота робиться таки по-настоящому. Цукром красота. Зараз я вам покажу, які лиси дири понаривали, нори в обриві тут. Підемо з козами ми пастись. Треба попасти козулік моїх, мазулік. І тоді там буде далі видно все, що будемо робити. Такі-то справи. Нори лисячі, бачите? Одна велика нора, і он друга, і там зверху третю ще пробую трити. Ну, це дві норі, самих головних. Вони життєспособні, в них живуть оця і ця нора. Нора. От. Бачите, яка тутечка. Красота. Отам, ось тут, під тим камінцем, що виступає. Там була теж велика нора лисяча. От, но вони рік пожили і вони міняють другу нору, щоб було інакше місце. Тепер там виривають тут. Бачите, як гарно. О, от така у нас красота. Козульки мої. Пішли пастися вже на стерні аж. Вони знають, що їм можна. Ну, а це сухі сосни. Бачу, Олю, скільки сухих сосн. З тієї сторони. Звідси більше вижарило їх, і вони більше посохли. А ще молодші були. Там вже трошки грубші, знаєш, вони більше сили мають. А тут... Тут дуже вигоріло. Пішли, Люська, сюди, бо ще облізеш вниз. Бач, там дві дзюрі є лисячих знов, діючих. Вон, дві дзюрі є діючих. Над піском. А, бачу. Люб, позви, вони там на краю. Вони зараз підуть, я піду, вони підуть. Пішли, Люська, пішли за мною, пішли. Ходи, Люська, пішли, пішли. Ходи. Таке небо голубе, голубе. Це такі в нас дерева. Не знаю, чи буде добре видно, бо сонце відсвічує. Ліс жовтий робиться вже. Красота. Люська моя блуди. Вона чекає, щоб всі йшли, що то хтось пішов, хтось остався. І оце такі справи. Така ще у нас трава зелена. Ще є на чому того року пастися, бо у нас довго дощі були, багато дощів. І така у нас красота. Так що такі то діла. Ладненько. Кому відео моє сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Всі вам з радістю відповімо. Так мої кози пасуться. Зараз вони збирають колосочки, а потім пасуться вже на траві. Біла, не кусай мені шоколадки! Це такі діла. Нас Таня догнала. Пішла на Добрив дивитися, Кирів. Яка красота. А
вам гарного дня.